Керівниця Тернопільського хабу громадської організації ВПО України Світлана Вишневська розповідає, усе почалося з виготовлення лежака для її собаки Едварда. Тварину Світлана взяла з розплідника на Донеччині. Повномасштабна війна застала їх у Харкові. Жінка із собакою переїхала у Тернопіль. Едвард – це наш пес-волонтер. І виробництво почалося саме з нього, тому що йому було холодно спати, і ми думали, що ж нам зробити. Дивилися, і наші дівчата кажуть, давайте ми зробимо лежаночку. І тепер у нас ось такі лежаночки по всій Україні розходяться для всіх псів-переселенців. Світлана Вишневська розповідає, швейні машинки для хабу подарували друзі. Далі, каже, почали шити подушки для своїх рідних, які служать. За 2 роки пошили їх більше 2000, розповідає волонтерка. Це у нас подушечки, ми їх наповняємо синтепоном або поролоном. Це подушечки можуть використовувати як військові, коли хлопці не на завданнях, то вони можуть відпочивати, щоб їм було як затишно, як вдома. Шиють подушки з відходів тканин, які надають підприємства та магазини, розповідає Світлана Вишневська. Вона каже, у волонтерському швейному цеху працюють жінки з різних областей України. Це наше виробництво. Сьогодні у нас дівчата працюють над багатьма заказами. У нас сьогодні є заказ на шкарпетки військової частини, на подушки. Це подушки будуть для переселенців. Крім подушок, шиють також змінну білизну для військових. Це наша білизна, модель «Пограбуй бабусю». Да, ця модель навіть була представлена на зустрічі з Оленою Зеленською. Так, бо ця модель шиється з того, що нам дають матеріали дійсно бабусі. У цеху волонтерки роблять також адаптивні подушки для військових після поранень. Таких виготовили понад 500, розповідає Тетяна Мірзянова. Жінка переїхала у Тернопіль із Краматорська. На фронті у нас служать майже у всіх чоловіки тут, тому знаємо, що це таке. Ці почали робити під ампутацію, підкладають після операції, коли у візочках, щоб воно було їм більш зручніше. А ці більш такі адаптовані, вони під голову підкладають і також і під боки, під ноги, під руки підкладають. Волонтерки перешивають сорочки, адаптуючи їх для поранених захисників. Світлана показує одну з першої партії кількістю у 100 штук. Щоб можна було легко знімати, ставити крапельниці, це ми все перешиваємо зі старих рубашок і сорочок і приймо, прасуємо. Крім сорочок, тут шиють також адаптивну білизну, розповідає Олена Ніколенко із Нової Каховки. От щоб було зручніше, розумієте, якби клац-клац і вони розтягуються ось. Тобто зручно їх вдягати, міняти, тому що хлопці, ну, по-різному, не всіх можна підняти, наприклад, або хто не може встати, то це доволі зручна така, зручний варіант. Шиє у хабі й Олена. Через війну, каже, їй довелося двічі переїжджати. Спочатку з Донецька, а потім із Гуляйполя Запорізької області. Жінка за фахом – вихователька. Та за швейну машинку сідає не вперше. Буремні 90-ті роки я цим займалася. Ми також шили, відшивали, продавали. Зараз прийшлось все це згадати. І бачите, дуже гарно виходить. Віднедавна у хабі безкоштовно можна скористатися швейною машинкою. Єдина умова – допомогти своєю працею також волонтеркам у цеху, каже Світлана Вишневська. Готові вироби вона передає у волонтерські штаби, а звідти їх доставляють на передову. Зокрема, 30 готових подушок Світлана відвезла у волонтерський штаб Тернопільського правового ліцею № 2. Лілія Лобур, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.